Всім добрий день, з вами гортензіванка, і сьогодні в нас буде огляд гортензії Glossy Lips Purple. Такі три кущі, що саме цікаве, вони всі різні. Хочу вам показати її. Похожа вона дуже на Saxon Wackenbart, але ні. Це кольорова гортензія, яка міняє колір. Дивіться, починає квітнути вона, чомусь розовим заквітла, рожевим. Цікава дуже. Цей кущ взагалі, бачите, він більш рожевий. Цей кущ більше зеленого. Але ось, бачите, тут червоне. Я так думаю, що в зв'язку з підкисленням, бо я їх підкислюю. Дуже гарна гортензія. Ну, реально дуже крута. Я люблю таку гортензію, яка міняє колір, яка не похожа ні на що, там, яка має різну гаму кольорів. Ну, я люблю таке цікаве. Я хочу в своїй колекції зібрати іменно такі цікаві гортензії. Не просто там гортензію якусь, а так, от, знаєте, от, дуже-дуже цікаво. І от цей сорт мені один із цікавих сортів, які я хочу потім розводити і буде до продажу. Кущики виглядають в неї отак. Це 5 літрів кущ, це 3 літри, це дуже 5 літрів кущ. Дуже вона цікава. Не, в плані того, що вона низькоросла. В неї нема високих таких, вона не гоне стебла. Прямо стоячі пагони в неї, які тримають квітку. Ну, квітка, звісно, що вона ж не така прям велика. Знаєте, як бувають такі, що квітки великі. Ні, в неї квітка така трохи рихлувата. От, але вона, дивіться, яка вона цікава, кольорова. І вона приблизно висоту, якщо будете, ну, вже кущ буде доволі таки немолодий, то буде десь сантиметрів, може 80, не більше. Вирощувати її я рекомендую в горшочній горшках, тому що, ну, вона така красива дуже. Хоча можна пробувати і висаджувати її в ґрунт. По поводу листя. Листя в неї просте, обичне, як у гортензії листя. Не глянцеве, ну, не плотне, обичне листя. Це ремонтантний сорт, який квітне на пагонах прошлого року і цього року. Зараз вона вся квітне на пагонах прошлого року. Коли вона почне відквітати, ось дивіться, зараз вам показую. Це теж пагін викинула вона на пагоні прошлого року. Коли почне відквітати ця квітка з оцих міждовузлів, з оцих підуть нові гілки, і вона повинна заквітнути ще раз. Будемо наблюдати. По поводу ремонтантності всіх сортів у мене буде окреме відео. І воно буде, може, і не одне, це десь буде воно, може, в вересні місяці. По поводу ремонтантності, як ці гортензії себе зарекомендують в ремонтантному стилі, тому що багато виробників це заявляють, але багато людей і не бачили її ремонтантності. Чому, наприклад, я хочу в цьому році дуже багато констатувати цих, підтвердити фактів іменно ремонтантності сорту, і в мене кожного сорту по 2-3 кущі, і один кущ я взагалі не обрізаю, і даю йому, хочу побачити, як він сам наростає, як в нього засихають ці квітки, як вони потім викидають нові пагони, як вони квітуть, це все я хочу бачити. Тому я один кущ, один свій маточник, взагалі даю йому, як то кажуть, свободу польоту, свободу природнього, єстественного, російській мові, на українській не знаю, вибачте, от, процесу. І знаєте, ну от якщо вам так от показати, я зараз знімаю, у нас такий дощ вчора пройшов, просто лівень.
після цієї спеки просто рано встала сьогодні і знімаю вам відео. Мене пече сонце, і камера дуже гарно фокусує кольори. От зараз камера передає точний колір її квітки. В неї такі, бачите, вона кольорова, неї кінчики можуть бути зелені, можуть бути взагалі не зелені, але, як правило, на кожній квіточці є зелененькі такі мазочки. Вона не плотна шапка в неї, щоб, знаєте, така бувала, але вона і не фертильно-стерильна, вона обична гортензія з зонтиком, бачите, зонтик у неї. Що саме цікаве, дивіться, яка розквітла рожева. І зараз ще під цим відео я хочу вам зробити відео, як обрізати гортензію. Тому що багато людей мене запитують, і я зроблю відео обрізки гортензії, просто як її обрізаю я. На те, щоб вона нарощувала гарні кущі. По поводу того, як вона тримає світло. Тримає світло вона 90%. Можна сказати, що вона можна її ставити до 12 годин на сонці, але якщо вона полита, їй нічого не буде. Вона не вішає, знаєте, як от квітки, як от мочалки, в неї нема такого. Вона тільки в мене один раз, один кущ зав'яв, тому що він був недополитий. Десь щось пропустила і не дополила, і вони стояли на сонці в мене до 12, і вона підв'яла. В'яне вона опускає листочки і зморщуються такі, як мочалочка, робляться в неї квітки. Але це було один єдиний раз, і зараз я дуже слідкую за поливом, і в мене в гортензії, бачите, вони в мене, бачите. Це мої маточники, і там ще стоять. Я за ними, як за дітьми. Повірте мені, це мене скоро з дому виженуть, бо я дуже багато уваги виділяю квітам, а не сім'ї. І по моїй п'ятибальній системі, так як я оцінюю сорт гортензії, я можу сказати цю гортензію на 5 балів. Я її залишаю в себе в колекції, буду вирощувати, тому що вона мені подобається усім. І те, що вона маленька, горшочна, те, що вона красива, дуже в неї квітка кольорова, тримає пагони і ремутантний сорт. От, так що, я думаю, що відповідь я дала вам по цьому сорту на всі ваші запитання, тому що багато запитувало мене, особливо по поводу ремонтантності. Ви знаєте, згідно того, що ремонтантний сорт чи не ремонтантний, тут, знаєте, можна говорити дуже багато. Я вже не раз не в одному відео говорила, що не всі гортензії ремонтантні повторно квітнуть. Як правило, вони, якщо ви їх обріжете, вони можуть нарощувати дуже гарний кущ і ні разу не квітнути. Але вони говорять, що вони ремонтантні. Або, наприклад, вона візьме і викине вам одну квітку за весь другий період квітіння. І заявить свою ремонтантність. От і все. Для того, щоб, послухайте мене уважно, гортензія мами, для того, щоб у вас дуже, дуже гарно заквітла гортензія другий раз, її треба дуже гарно кормити. Ці прожори, вони дуже люблять під'їсти. От. І тоді її треба дуже гарно кормити, щоб вона викинула квітку. Якщо ви її не будете кормити, вона буде жирувати, вона буде нарощувати зелену масу і дуже гарний буде кущ. Але ви знаєте, я вам скажу, що мені, наприклад, уже квіти, там, щоб вона сильно квітла, мені не треба вже там в вересні місяці. Або там в жовтні тим паче. Так що, підписуйтесь на мій YouTube-канал, ставте вподобайки, якщо це відео вам було корисним. І
замовлення гортензій можна зробити, посилання на Viber групу під цим відео, телеграм-канал, інстаграм. Так що всім дякую, тихого мирного дня нам і робимо Україну квітучою.